ситуація наступна. Я тут більш, напевно, навіть більш як юрист готовий казати, а не як міністр оборони, і як звичайний громадянин. Я давно є прихильником обов'язкового нормування легалізації обігу вогнепальної зброї в Україні, тому що вона законом не внормована. Можливо, я когось здивую, вона внормована відомчими актами. Навіть мисливську зброю ми з вами реєструємо через відомчий акт Міністерства внутрішніх справ. А має бути закон. Я давно на цьому наполягав. І сьогодні мені приємно відзначити, що мій колега, міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, за погодженням з президентом Володимиром Зеленським, зробили відповідне опитування, яке можна скористатися в налаштунку «Дія» і проголосувати, як ви бачите стосунки ваші зі зброєю. Чи вона потрібна для самозахисту, для спеціальної мети, або, можливо, ви категорично проти. Але я хочу сказати, що сьогодні кількість зброї на руках в Україні величезна. Тільки 118 тисяч, якщо не помиляюсь, було сформовано підрозділ територіальної оборони, який є вже складовою Збройних сил України. Тому зброя видавалася там буквально в днях. Я персонально пам'ятаю, в Києві за 2,5 дні було видано 21,5 тисячі автоматів Калашникова. Звісно, вони всі на обліку. Звісно, сьогодні навіть представники ДФТГ, добровільчих формувань територіальних громад, в тому числі мають право застосовувати зброю для відсічі, і закон це дозволяє. Але завершиться це вторгнення нашою перемогою. А потім треба буде наводити лад, в тому числі з обігом зброї. Тому сьогодні потрібно внормувати, прийняти відповідний закон і сказати, що ти маєш право, я переконаний, маєш право мати вогнепальну зброю того чи іншого гатунку, ходити в тір обов'язково, проходити навчання обов'язково, тому що безпечне застосування, навіть зберігання зброї мають бути безпечним, щоб себе не уразили і оточення не уразили. І злочинці будуть знати, що у вас може бути застосована зброя в якості засобу необхідної самооборони. А я вже не кажу всієї самооборони, всієї країни від оркостану, який в космос, на жаль, не полетить.